Так а що ми туди підемо? Хто росте? Ну, на влагомір на это. На голову нагонять. Підірвати там одну. Ну пошли. Відро надо брати. Нахуй. На, в руках не так. Папа, я знімаю, можна не це, щоб я не запікував. Нічого страшного. Там воно може. Як відро не на? Відро треба, щоб сімочку висипати, що ти на пол. Не бери, пап. Чого? Як? Та що не нужен? Ну от подивіться, скільки. Короче, якраз менше. Ну трошки сьогодні. Відкривай влагомір, в общем, займайтеся, я поки подивлюся, що тут ще є. Ну да, ну це ж. Я от був, це коли я на газоні там? Та з неділю, наверное. Да? Місяць назад. Ні, не місяць. Ну воду як возив. Ну короче. Та ні, ну тут по суті это, да? Де 4? Ну, головка скрошить. Та ні, ну тут дивись, вони ж ці зеленкуваті, це таке, воно 3% зробить. Всипаючи, так? Сімочка? В місті з цим. З мусором? Так. Да. Суха по-любому. Ну, навірно. Ну, яка? А, ви сипите потроху, типа... Ну, то... з різних голов. Щоб подивитися, як воно середнє. Та ну, диви, ну тут все одно масів... Короче, ну ми ж не хочемо ждати 6%, правильно? Так, що вже вони не 6. Не 6? Що? Ні, та ти знаєш, як заїдеш, все одно ця зелень там туди-сюди, воно помішається. Папюка украв. Головку? Та це ми ще відео, помниш, знімали. Як свіжачок. А, диви, так тут ще... Да, доба, тоді оцей, по-моєму, був тільки зірваний. А диви, а тут уже, ну, голодні, що зробиш? Нова власть, не кормиш ніфіга. Та Юр, навіть якщо воно этот, люди он косять, слышиш, 3-4% влажність, а должны косить 8-9 можна навіть косить його. А вони косять 3-4. Що там, багато ще треба? Менюшку переключи. Сразу. Короче, щоб оцей, питання задають, ось ВСП 100. Як там, вот, да? ВСП 100, що? А, ну назад, щоб вийти? Так. Да. Ні, оця стрілка. Ось все, і тепер листать, по-моєму, чи вверх, чи вниз, я не пам'ятаю, де подсолнух. А, ну тоже так, наверное. Во, ще, листа. Ще, пшениця, проса. А, подсолнух перший, і вот тепер. ВСП-100, нормальний вологомір, просто треба калібрувати один раз на шкафу, щоб калібрануть його, і все, і буде показувати нормально. Не гірше, ніж там вілі, шмілі там, або ще щось. А ну? 6. 6, думаєш? Та ні. 13,3. Да? Да. Та покажи мені. Ніфіга себе. Ну це може багато зеленого нахера. Щас. Ну, короче, в принципі, до поля недалеко, ми ж можемо обкос зробити. Да. Тому що дивись, ну це, дивись, отут, да, зелень. Ось нема. Дивись, нема зелені. Он масив чорний стоїть. Ну, ладно, тут є. Ну, завтра, короче, поки жатку поцепимо ще, знаєш, туди-сюди, там. Обід буде, так. Да. І приїдемо, поки, а, ще той кусочок скосимо, що біля сої, там 100% він чорний. А тут потім приїдемо, і воно помішає. Ну, помішає буде багато, значить підожним. Якщо, ну, 13, звісно, це занадто вже. Ну, я багато, зелені, штуки 3 я зелені головок взяв. А. Пожменьки, знаєш? Ну так, короче, комбайном можна слухати, а можна навіть заїхати і можна і бункер нахерачити. Та нафік надо. Ну а ні, ну обкос зробити. А, як там буде при... сипатися в этот, ну, бункер вже, я так, поміряв. Ну, внизу пішов і наверх вийшов. Ну так, да. І поміряв, що тут. І можна і так пройти, обкос зробити. Ну короче, завтра побачимо. Ну по-любому край. Зараз на кукурузу. Та маленькі качани, Юра, вони завжди готові. Так, да, то маленький, то не середній. Ну побільше, да, оце такий, оце на. А він взяв, відро ти взяв? Не взяв. А влагомір взяв? Що, суха? Ну жопа клаце. Ну давай на это, давай жопи сразу мою. Вершок він завжди підсихає. Ну, качан лежить, упав він. Так, да, може бути. Давай, відкривай тут. Так, лучиться, да? Так, ну. Ну, отзвоните. Ну, яка, ну попробуємо, но все равно этот. Так, яка разница, я з жопки крупніший. Все равно завтра, якщо навіть поїдемо, то перший подсолнух попробуємо там, щоб цей, щоб він...
Да, щоб він не поцолнув, щоб не переставив. А ні, ну тоді. Ну Юрко казав вообще, если цей, ну если подсолнув, типа не, він казав, типа попробувати даже на цій зв'язочці. Ну просто обход зробити через. Ну если, да, да, тоді вже этот. Так, це ж у нас виходить надо там і переклав вниз то. Ну, тоді помниш, по-нашому було там що, 16, а вони там надушили 18, помниш? Ну, типа на шкафу. Ну тоді воно сира було. Ні, ну тоді у нас показувало 18 чи там 16 в прошлом году. Ні, то ці маленькі, понятно вони. А ну, зараз я подивлюсь, може ще більше якийсь, або в масив зайти десь, знаєш? Ні, ну хоча, от бачиш, як я і казав, то пам'ятаєш, як, ну, це, що верхушки, от, да, мітьолки пообламувались, типа. Біля посадки ні. Ну, біля посадки ні, ну да, кажуть, що, типа, якби вона готова. Біля посадки вона, пам'ятаєш, тоді яка огромна була. Ну, да. Вона зеленкувата була, якщо знімали копти. Ну, да. Вона даже була на відео. Ну, там мельче, так? Ну, бачиш, аракар 100% подсолнув, ще не готовий, там зелені дуже багато. 14-7, ну, така. Ну ладно, ну поїхали на цей, на ту кукурузу, де це, ну, попахатіша була, може там ще сухіша, бо там вершки взагалі по облому, вершки по облому, вони взагалі хорошо. А що ти влагоміра став, чи ви вийдете сюди місце з ним? Подивися, там може йти вверх, знаєш? Всі висять, Юра! Лежать, блін! Лежать це дуже погано, блін. Ні, возраст таке, я за кукурузу зараз. Хай лучше, щоб висіли. Та ні, мабуть, тут теж щось таке, да? Тим більше вона тоді ще була, ну от як раніше, вона була ще тоді, оця кукуруза по кукурузі, показувала, що вона сохне швидше. І тут і верхушок більше немає. Вон, Юрка видно вже. Да? А жопка, типу, погано лучиться. Ні, та це ж недорідний. А це ж таке, знаєш, пам'ятаєш, що то є, ну, ну, є такі от, ні, ну, хоча зараз, може, вкинеш, влага буде велика. А ну, хай малий батько, це Юр. А це віддільно? Да, віддільно, от зараз подивиться, що воно, чого він так погано лучиться. Може, дійсно сирий. Ну, добре, щось купити, бачиш? Юр, да, сирий, да, сирий качан, бачиш? Да, він зелений, наразі, зеленого стовба зірав. Він ось, він як молоко, па. А що, ви не будете його чи що? Ну, не сирий, реально, ну а що там? А, ви хочете, а ви, короче, хочете, ну, побачити те, що ви хочете побачити, суху тільки облучуєте. Я не гляну, може він зеленкувати. Зелене, там є стовбурці, пожель, підгон. Ні, ну може, так. Якщо ти будеш цей качан ждати. Юра, а що ти на пол взагалі її лузаєш? Ти мені можеш об'яснити? Я відро нахіра взяв. Ролики є. Хоча ось дивись, така сама ерунда. Ну. Дивись, тут ти взяв. Так, я що помню. А як воно виходить? Та я знаю. Щас. Ти бачиш? 11,8. Це стоячий я брав. Ну, 11,8. Ну давай цей. Ось що це їхній керівник, такий самий сирий, а ну зараз керівник. Воно ще не вимолоте. Ні, не вимолоте, він його викине так ото і все. Ну хоча ось подивись. Ні-ні, па. Ну, да, будуть потери це. Хороше. Да. Якщо їх там багато таких, то... Ну, значить тут щось не так. Зараз покажу. А зуб даже, воно ж серепа. Так, а там типа зайшли, що, да, сухіше. І там маленькі брали. І маленькі ж брали. Ну, зараз здоровий той взяти, на. Ну, або ми дуже швидко хочемо. 20. О, ну. Ти чо? Ні, це не годиться. Ще... Ну, здоровий той взяти. Треба ждати, треба, недельку. Ну, да. Та, мабуть, і всю її, да? Подивитися, завтра будемо просити ще подивитися там. Так. Да. Ну. Заїхати на крайняк там. Прокосити. Як от там ми в тому году пробували. Угу. Якщо і це, блин. Ні, сири. Дивись. Не лущиться, так? Ну. Да?
От кукуруза по кукурузі, ти бачиш? Значить вона довше. Так вона сохнуть же ж, да? Ну. А ну зараз на машину вилізу. Опа! Ну така верхушки, ти бач, вона потеряла все, а ну так там дійсно скільки вирвали, і вони ж лущились нормально. Сира. Анде зганяє туди, візьму пару качану. Куди? Туди. А там он зелене тоже. Куди? Та там Юр, там ще стовбура зелені, ти че? Ну гляну. Давай швидше. Ну. Ну то як качан не лущиться, а то двадцатка. Виходить. Хватит, один там візьми, чи это так, потому что там, не, мені кажуть, там рихлення ж теж, то не це. Не? Украв два качана, диви, і бросив эти. Кожуру на полі бросив, не? Ну, а десь всередині. Ну так. Ну, все равно вони ще такі. Ще рано. Ну, надо би там пробувати. Там, там попробувати можна буде. Там, там зайти, блин, по краю проїхати якраз. І на влагомери попробую, що воно там покаже. Ну, короче, ладно. Спочатку то будемо пробувати в сонях. Ну, понятно. А там покаже. Юра. А? Пока. Ой. Пап. Далі буде. Буде далі, да? Буде. Завтра буде, що? Так. Зараз їдемо порядки в складі наводити, да? Готовить.